Сьогодні ми наклеюємо наклейки і заливаємо другий шар. Найважче в цій роботі те, що треба дуже швидко заливати епоксидну смолу, бо вона може розтворити цей пластиковий стаканчик. І ще треба слідкувати, щоб при застаганні не було бульок. 9-річна тернополянка Злата Панькош виготовляє брелки з епоксидної смоли. Їх продає за донат. Так збирає гроші для Збройних сил України. Для того, щоб виготовити одну партію, потрібно 3-4 дні, каже дівчинка. Якщо влітку, то воно застигає швидше, якщо взимку, то воно застигає довше. Найбільша партія, яку я робила за один раз, це 25-30 брелків. Раніше, розповідає Злата, робила брелки з квітами. Зараз виготовляє патріотичні сувеніри. Прапором України є брелки з козаком, є брелки з найвідомішою поштовою маркою. Спочатку дівчинка продавала брелки на вулицях міста, згодом долучалася до благодійних ярмарків, а також сувеніри продають на Facebook-сторінці мами. Я цю коробку зробила для того, щоб продавати в ній брелки. В цій коробці була найбільша кількість моїх брелків – 145 штук. Злата волонтерить від початку повномасштабної війни. Розпочинала з виготовлення подарункових конвертів. Тому що на той час мій брат був прикордонником. Я їх продавала на відділенні нової пошти біля мого будинку. Спочатку в мене не дуже люди брали, але потім в мене люди їх почали як розкручуватись. І кожен раз в мене люди брали більше. За час волонтерства Злата Панькош зібрала для ЗСУ понад 240 тисяч гривень. Гроші віддала на потреби різних бригад. Нині має від них подяки. Я маю грамоту від 44-ї окремої артилерійської бригади. Маю від 68-ї окремої єгерської бригади. Маю шеврони від військових. Вони мені як робили подарунок, коли я їм давала брелки. Щоб збирати більше грошей, дівчинка також почала малювати картини. Я малюю з авокадо, з ангелами-охоронцями, з собаками, з українськими дівчатами. Цю картину я малювала для свого брата, а цю картину я малювала для своєї мами, робила їй подарунок. Брелки Злата не лише продає за донат, а й дарує військовим. Сувеніри дівчинка носить пораненим бійцям у лікарні, а також знайомі волонтери возять їх на різні напрямки. Злата, дуже приємно. Все буде Україна, обіцяю вам. Я буду волонтерити до кінця війни. І сили мені надає моя мама, яка мене підтримує, і усмішки військових, яким я дарую брелки. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.